Доброго дня, університетська спільнота! Ще раз вітаємо вас зі святом, днем народження нашого університету. Минулий тиждень був насичений урочистостями з нагоди святкування 70-річчя Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності. І зараз ми дізнаємось, якими. У Львівському державному університеті безпеки і життєдіяльності відбулася 5-та міжнародна конференція «Інформаційно-комунікаційні технології в сучасній освіті. Досвід, проблеми, перспективи», присвячена 70-річчю Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності. До нас приїхали видатні науковці з України та з-за кордону, щоб обговорити важливі проблеми, поставлені перед нашим суспільством і освітою новими викликами часу. До таких проблем належить потужний розвиток новітніх інформаційних технологій, які вимагають нових підходів і підготовці фахівців з безпеки і життєдіяльності, глобалізаційні та інформаційно-технологічні процеси в світі, прихливе інформаційне середовище і розвиток культури в ньому та інші. Учені обміняються своїми новими ідеями і баченням розвитку новітніх інформаційних технологій в освіті. Конференцію відкрив ректор Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності, генерал-лейтенант Служби цивільного захисту, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України Михайло Миколайович Козір. Він, зокрема, зазначив, наша мета – змінити філософію навчання, зробивши акцент на максимально активне навчання. Для цього ми відкрили і будемо максимально використовувати навчально-науковий центр інтелектуального моделювання безпечного майбутнього. Загалом ми займаємо, як мені видається, на сьогоднішній день високе 49-те місце в бібліометрії української науки з високим індексом Хірша і читування 36. Це дає підставу говорити, що ми йдемо вірним шляхом і йдемо шляхом тим, який відповідає стандартам сучасної освіти. Загалом у тих 4 інститутах готують фахівців з безпекових дисциплін, які направлені на забезпечення життя людини для пом'якшення техногенного навантаження на довкілля і населення в нашій країні. Це такі, як пожежна безпека, цивільний захист, менеджмент в сфері управління цивільним захистом чи менеджмент в сфері цивільного захисту, комп'ютерні науки, кібербезпека, цивільний захист, екологія та збалансоване природокористування, практична психологія, соціальна робота, транспортні технології та технічний переклад. Це загалом спектр отих дисциплін і різнобарв'я фахівців, які працюють в стінах нашого навчального закладу. До навчального закладу завітали випускники усіх років, ветерани, очільники структурних підрозділів ДСНС України та інші гості, аби розділити радість з нагоди величного свята 70-річчя Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності. Продовжилось святкування дня народження нашого університету на сцені Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. З привітальними словами виступили голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Чечоткін Микола Олександрович, голова Львівської обласної державної адміністрації Синютка Олег Михайлович, голова Львівської обласної ради Ганущин Олександр Олександрович, президент Національної академії педагогічних наук України, академік Національної академії наук України, дійсний член Національної академії педагогічних наук України Кремінь Василь Григорович, член Національної академії педагогічних наук України, академік-секретар відділення професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України Нич Колонеля Григорівна, міський голова Львова Садовий Андрій Іванович, заступник голови Ради директорів вищих навчальних закладів Львівщини, ректор Національного аграрного університету, академік Національної академії аграрних наук України Сінтинський Володимир Васильович, бригадний генерал, головний командант Державної пожежної служби Республіки Польща 2007-2015 років Віслав Ліснякевич, президент Асоціації навчальних закладів Європейського Союзу, що працюють в галузі безпеки людини, Він Бекман, почесний радник Європейського молодіжного парламенту, координатор освітньої програми «Erasmus+», доктор Кінгстонського університету Алан Флауерс. В усіх теплих і щирих вітаннях звучала висока оцінка діяльності Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності, який готує висококваліфікованих спеціалістів для своєї галузі. Ряд працівників університету було нагороджено різного рівня відзнаками. Хочу вам від себе особисто побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів, нових досягнень. Я думаю, що з Божою допомогою ми досягнемо тих результатів, які ми намітили і тих цілей. З Богом на все добре, бути здоровими.
Після урочистої академії розпочався святковий концерт. Концерт відкрився піснею «Заспіваємо пісню за Україну» Олександра Пономарьова, яка надихнула всіх присутніх патріотичними почуттями любові до батьківщини, гордості за неї, бажанням служити їй і працювати на її славу. А далі курсанти, студенти та працівники виступали в різних мистецьких жанрах, даруючи глядачам яскравий вінок своїх талантів. Традиційно концерт завершився маршем пожежних, що його співала вся зала Львівської опери. Відбулося заключне пленарне засідання 5-ї міжнародної науково-практичної конференції «Інформаційно-комунікаційні технології в сучасній освіті. Досвід, проблеми, перспективи», на якому зі звітами виступили керівники всіх секцій. Вони відзначили загальний високий рівень доповідей, викреслили найбільш цікаві проблеми, сформулювали пропозиції для рекомендацій конференції. І заключним словом виступив також ректор університету, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, заслужений працівник освіти України, генерал-лейтенант служби цивільного захисту Михайло Козір. 20 жовтня у Центрі культури та мистецтв Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбулося урочисте засідання вченої ради. Ще в квітні цього року вчена рада університету прийняла рішення щодо вручення диплома почесного доктора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності президентові Національної академії педагогічних наук України, академіку Національної академії наук України, доктору філософських наук, професору Кременю Василю Григоровичу. Впродовж останніх 2 десятиліть Василь Григорович неодноразово бував у нашому університеті, брав участь у науково-практичних конференціях і різних міжнародних форумах, зустрічався з курсантами, студентами і професорсько-викладацьким складом. Представники іноземних делегацій привітали Василя Григоровича Кременя з присвоєнням високого звання, а хор університету і вся зала з піднесенням заспівала студентський гімн «Гаудамус» і «Многое еліта». Глибоко зворушений і щиро вдячний за високу честь, яку ви надали мене, обравши почесним доктором вашого славного університету. Щире і щире спасибі вам за це. Святкування 70-річчя нашої Альма-Матер пройшло вишукано, захоплююче та надовго запам'ятається нашим високоповажним гостям. Наразі це все. До нових зустрічей!